2014 році лишилася нерухомості і майна. І 2 роки проживаю у Києві із сім'єю. Сім'я 4 чоловіка. І не можемо вернутися. Так і буду назвати це, як є. Тому що територія наша, така вулиця Зелений Гай, знаходиться в дуже гарному містечку, де госпіталь розрушений повністю, де Мар'їнська обласна школа-інтернат для дітей-сиріт, яка теж повністю зруйнована. І зараз там проживають воїни Збройної сили України. Нас туди, я от 3 дні назад приїхала, нас не пускають. Ми не можемо піти подивитися, щоб зробити якісь документи, ну, зафотографувати те, що зруйноване, щоб можна було подати кудись. Допомоги ми ніякої в Києві не маємо, тому що, говорять, все йде от на восток, а ми знаходимося тут. Проблема із житлом, проблема із майном, проблема з усім. Просто ми бомжі на даний момент. І не тільки наша вулиця Зелений Гай, а й вулиця Петровського. От поряд стоїть Валентина Степанівна, моя колега, яка також проживає на вулиці Петровського, яку також зайняли дім її повністю, і вона не має права навіть ступити на поріг свого будинку. І це правда. Ні разу не було вулиці своєї дому. Ні разу. І я, от це вже в нас крик душі. Там проживає моя і сестра, яку сьогодні поховали, уже рідна моя сестра, якої так, така у мене трагедія в сім'ї, я тільки була, підтримувала її морально, фізично і матеріально. І сьогодні от прийшла, мабуть, і за дітей сказати, і за себе, і за всіх мар'їнців, які під обстрілом. Сьогодні також говорила мені жіночка, із 8 до 4 ранку, велися великі обстріли. І кожного дня, із 2 на 3 я думала, що там залишуся. Такі були обстріли. Я не знаю, і від імені всіх мар'їнців, від імені всіх. Я прошу людей зупинити війну, щоб був мир на землі, щоб ми повернулися додому, хоч повертатися нікуди.